бо дівчата хочуть бути красивими. Тому що в жінок там завжди лежить косметичка, і для них там завжди це гарно. Сумка більше підходить для дівчат. Тобто носить, не знаю що. А мама носить сумку, щоб була красива. Тому що мама в сумці телефон такий. Їсти. Бо мамам це подобається. Бо всі жінки мають бути красивими. Бо коти бояться собак. Бо собаки хочуть гратися з котами. Тому що вони їм подобаються. Тому що вони хочуть, не люблять котів і хочуть подряпати. Бо вони їх не люблять. То собачки подобаються котики. Видає накази. Президент командує гордо. Президент України, він править країною. Управляє городом. Президент України керує країною, відповідає за, дає накази і все. Цукерки. Він керує державою. Такий, ніби якось славний такий. Добрый день, меня зовут Анюта. Я хожу с мамой плести сетки. Я еще хожу в ладушки. Выступала на полигоне. Еще выступала в экваторе, в Луцке, на площади. И в ладушках тут на сцене выступала, и на маленькой сцене выступала. Испанский, цыганский, дети Украины, вареночки. Я еще хожу на мастер-класс. Я там делала яички красивые, еще блокнотик, сумочку. Еще я хожу на гимнастику. Я скоро буду выступать. Я плету, хожу с сетки маскировочной. И помогаю солдатам, чтобы их не обстреливали. Приглашаю всех прийти и помочь. На полигоне рассказывала молитву. Боже на небі, лини до тебе, наші маленькі дитячі слова. Ми твої діти, ми твої квіти, ми Україна, надія нова. А це рисувала в художній школі, березу із гліни ліпила. А от це папаска, настояща посипка, я її сама рисувала теж у художній школі, на Пасху. Та теж жирафу рисувала в Африці. Дальше вот эта сова ночью, я тоже в художественной школе рисовала. Это тоже большая картина, я тоже ее рисовала в художественной школе. Вот это тоже березы, я тоже их рисовала в художественной школе. Это мое деревянное яичко, я его делала в мастер-классе. Тут бусинки, все из деревянного яичка. Тут и бусинки. Що хочеш, тут і бабочка така, і кристали такі. Привіт усім! Мене звати Синюк Оля. Я ходжу в студію «Ладеньки». Мені 6 років. Я люблю співати, танцювати, малювати, виступати на великій сцені. Я брала участь у новорічній казці про Білосніжку і семеро гномів. Я була гномиком. А ще я танцювала іспанський танець, циганський, варенички, лисички, зірочки, діти України. У нас були Андріївські вечорниці. До нас приїжджав солдат із зони АТО. Я намалювала малюнок і відправила його солдатам, які захищають нашу Україну, щоб підтримати їх і розвеселити. Їм дуже сподобався мій малюнок. І цей солдат мені подарував подарунок солдатів.
Я люблю свою Україну і хочу, щоб в нас не було війни. Я хочу вам розказати віршика. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і неву, і мову її солов'їну. Я люблю дуже малювати. Я намалювала ось таке. Кораблик, синичку. Синичку я зробила з крупи. Намалювала фарбою, приклеїла вату, намалювала сніжинки, небо. І ще зробила з бумаги червоної калину. Намалювала ще такого вусачка, україночку, ластівочку і ось таке курчатко. На Великдень я зробила ось такі писанки. Ось така, така і ще ось така.